вуглеводороди Російська Федерація намагається використовувати в першу чергу як зброю і для досягнення своїх політичних цілей. І ніхто від цього не відмовляється. Наразі про це менше говорять, але не факт залишається фактом. І якщо навіть проаналізувати останні події, максимально обмежити транзит російського газу через Україну, ця мета, вона залишається і є на цьому шляху успіхи, адже фактично німці вивели з-під дії третього енергетичного пакету не Північний потік 2, Північний потік 1, і це означає, що якщо навіть ця другий проект буде завершений, фактично німці вже досягли тих цілей, які вони ставили. Тому, як на мене, треба будувати свою енергетичну політику таким чином, щоб максимально не залежати від російських ресурсів. В принципі, якщо є змога від них взагалі відмовитись, то це буде, як на мене, найкращий шлях, тому що ніхто не знає, в який момент чи в яку хвилину вони просто закрутять знову газовий вентиль чи якісь інші. Та це стосується так само і вугілля з або закупованих територій, або безпосередньо з Російської Федерації. Тобто заощаджувати, взагалі менше використовувати енергії, яку неможливо відновити. І, як на мене, тут все очевидно. Росіяни від своїх зазіхань на Україну нікуди не ділись, і насправді, якщо включити російський телевізор, вони всі в унісон, від президента Російської Федерації до пропаганди, говорять, що Україну треба позбавити державності. А на цьому шляху енергетика, ну, це раніше був головний важіль, зараз військовий, але вочевидь вони будуть діяти в комплексі. Німці отримали від росіян ексклюзивні пропозиції з цієї точки зору, щоб стати фактично, ну, вибачте, поділити газовий ринок Європи таким чином, щоб саме Німеччина була цим хабом. Не знаю, якщо там з політикою і з історією пов'язувати, ну, це Молотов-Ріббентроп тільки в газовій сфері. Фактично, якщо ці всі газогони запрацюють, а 55 Північний потік 1 і 55 Північний потік 2, да, є наразі обмеження через третій енергетичний пакет, але ситуація ж завжди змінюється. І якщо вони цього досягнуть, то зрозуміло, що вони можуть вимкнути всіх. І тільки Німеччина буде розподіляти російський газ в Європі. Власне, тому німці за це і так боліють.